Наша знімальна група разом із ясновидицями Жанною Шулаковою та Ярославою Федоровою поверталася потягом із Дніпра, де екстрасенси були у розслідуванні. На зупинці у містечку Новомосковськ Жанна Шулакова, як і багато інших пасажирів, вийшла, аби подихати свіжим повітрям і купити собі продукти. Та коли за 10 хвилин до відправлення поїзда ясновидиця не з'явилася в купе, ми почали хвилюватися. Хлопці, хтось Жанну бачив? Не бачили. Йдемо шукати. Та ні на пероні, ані в приміщенні вокзалу Жанну Шулакову ми не знайшли. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Немає! Що ж його робити? Рухаємося далі за територію вокзалу. Пішли. Коли до відправлення потяга залишається якихось 5 хвилин, помічаємо ясновидицю біля якогось паркану. Харківська відьма наче у трансі. Жанна, де ви були? Ми вас шукали. Він мене покликав. Це був дух. Він сказав, що його звуть Юрій. Він сказав, що я повинна зупинити смерті. Які смерті, Жанна? Я не розумію. Що все це означає? Хто такий Юрій і кому загрожують смерті? Ми не знаємо, що й думати. Ясновидиця і сама нічого не розуміє. Однак з'ясовувати все це часу немає. До відправлення потяга одна хвилина. Пішли, пішли! Ця історія просто так не закінчиться, я тобі кажу. В останню мить ми все ж таки встигаємо на наш потяг. А невдовзі взагалі забуваємо про цю історію. Однак за тиждень Жанна Шулакова телефонує з Харкова до редакції. Я майже не можу спати. Він хоче, аби я зупинила вбивцю. З'ясувалося, ясновидиці не дає спокою дух Юрія, якого вона побачила біля вокзалу в Новомосковську. Він каже, якась сім'я загине через жінку зі Скорпіоном. А хто ця жінка така? Не знаю. Він лише каже, що звуть її Інна. Він каже, я покажу, де шукати. Я відчуваю, якщо ми зараз не втрутимося, станеться щось жахливе. Ми не могли відмовити ясновидиці, адже йдеться про смертельну загрозу цілій родині. Тоді ми навіть гадки не мали, що невдовзі екстрасенсам доведеться розслідувати вбивство, яке шокує всіх своєю жорстокістю. За 2 дні наша знімальна група вже в Новомосковську. Приїхали на те саме місце біля вокзалу, де Жанна Шулакова побачила дух чоловіка на ім'я Юрій. Юра, прийди. Тихо, тихо. Юра тут. Він показує якісь будинки світлого кольору. Це багатоповерхівки. Угу. Вбивця живе там. В тих будинках? Так. Угу. І біля будинків якесь водоймище, наче річка. Можна хтось подивиться, чи є тут якась річка? Зараз, секунду. Тут є тільки одна річка Самара. На супутниковій карті ми бачимо, що на набережні Новомосковська і справді є кілька будівель світлого кольору. Жанна Шулакова каже, що за її відчуттями саме в одній із них живе ймовірний вбивця. Ми повинні були знайти душогуба, аби попередити вбивство. Екстрасенси вирушають туди. Але дорогою Ярослава Федорова приголомшує нас своїми відчуттями. Коли ми їхали сюди, мені прийшло видіння. Я побачила жінку, вона була вся в крові. На ній не було жодного живого місця. Її зарізали. Зарізали? Так. Вона мені сказала тільки одну фразу. Знайди Едем. Райський сад? Так, але я не знаю, як це трактувати. Хто ця вбита жінка з видіння Ярослави Федорової? Можливо, теж жертва вбивці, якого шукають ясновидиці. Але до чого тут райський сад? Ну, нам туди. Коли ми вийшли з автобуса на набережні, ми побачили дух Юрія біля одного з будинків світлого кольору. Він стояв коло дверей під'їзду і показував нам нагору. Сюди? Так, це сюди. Нам сюди. Дух вказує мені на цю квартиру. Добрий день. Здравствуйте.
Когда я открыла дверь и увидела Жанну Сирославу, то для меня это был шок. Я бачу, что вы здивовані. Да, я удивлена, потому что я вообще... Мы эксперты программы, слідство ведут экстрасенсы. Я Ина. Коли жінка сказала, як її звуть, в мене всередині все похололо. Адже дух просив знайти якусь Інну. З'ясувалося, у цій квартирі живе Інна Ворошило з родиною. Їй 43 роки, має доньку та сина. Працює у власному кафе, у її чоловіка свій бізнес. Невже це саме вона, та жінка зі Скорпіоном? І через неї повинна загинути якась сім'я? Сюди нас провів дух чоловіка. Він русявий, невисокого зросту. Йому років десь 45. І він казав, що його звуть Юрій. Юрій це мужа друг був, який погиб. За описом екстрасенсів, жінка впізнала найкращого друга свого чоловіка, який був дуже близький усій їхній родині. З'ясувалося, 2 роки тому Юрій помер від зупинки серця. Він дуже хороший. Коли потеряли, це було дуже тяжко для нас. Він сказав, що приведе мене до оселі вбивці. По поводу того, що ви зараз говорите, для мене це що? У нас в сім'ї ніхто нікого не вбивав. Він казав щось про Скорпіона. Ви розумієте, що це означає? Так. Виявилося, що перед самою своєю смертю Юрій подарував Інні вервиці із зображенням Скорпіона. Подарив чіткі ручної роботи. Муж у мене Скорпіон, і він зробив там Скорпіона. Дух Юрія навмисно дав нам підказку про Скорпіона, аби ми знайшли Інну. Її родина для нього за життя була наче другою сім'єю. Чоловік з того світу переживає, що рідним Інни загрожує небезпека. Тому і привів нас до цієї квартири, аби ми їм допомогли. Карти мені показують, як вашому чоловіку нещодавно щось падає на голову. Так. Інна каже, і справді не так давно її чоловік отримав серйозні травми. Коли повертався з роботи, на нього упав шматок шиферу з даху сусіднього будинку. Був сильний удар просто в голову, по голові був черепно-мозкова травма була, і ушиб коліна, і голені, ну от це от таке от було. А після цього на очах у Інни її 20-річну доньку збила автівка. Це сталося, коли вони переходили дорогу на зелене світло. Нас збила машина, був п'яний водитель, аж протягнуло. І я пам'ятаю все, як під'їхала скора, як в реанімацію туди привезли. Сотрясіння з тріщинами було. Дух Юрія каже, що ваш син нещодавно мало не помер. Його спасали від смерті, муж його ловив за руку. Неймовірно, та нещодавно із сином Інни, якому 24 роки, стався страшний випадок. Коли хлопець стояв на балконі їхньої квартири, його просто на очах у батька щось штовхнуло у плече. І він мало не випав з 8-го поверху. В останній момент чоловік Інни встиг схопити сина, чим врятував йому життя. А син же ж вам снився перед тим, як мало не загинув? Так. Снився сон. Вдалеке отак обрив і син стоїть. Я все хочу біжати к нему, але я не могла через этот обрив. І в цьому сні поруч із сином ви побачили якийсь силует. Виділа. Да. Боже. У своєму сні жінка бачила якусь потойбічну силу, а за моїми відчуттями вона хоче забрати на той світ не лише сина, а й всю родину Інни. І навмисне показує їй це у віснах. Інна розповіла, що і справді нещодавно бачила сон, у якому була вся її сім'я. А після цього розпочалися загрози всій родині. І снився сон, маленька вузенька ріка. І спочатку на моїй стороні стоїть муж, сын и дочка. А потом они все переходят на ту сторону. А я говорю, я не могу перейти. Скоро. Я понимаю, что я остаюсь одна. Жінка вважає, що всю її родину хоче вбити якась нечисть. Адже у віснах поруч зі своїми рідними вона бачила якийсь жахливий темний силует. Я бачила, це як от тінь, силует. Це дійсно жахливо. У цей момент я зрозуміла, що дух Юрія привів нас сюди, аби ми зупинили потойбічну силу, яка вбиває рідних Інни.
І відбувається все це саме через неї. Але що це була за нечисть? Я дуже прошу вас допомогти. Ви дуже так тяжело жити. Боюсь, що може случитися просто непоправіме. Аби з'ясувати, що це за потобічна сила, ясновидиці спускаються до автобуса за своїми обрядовими речами. Але на одному із поверхів чомусь зупиняються. Коли ми розмовляли з цією Іною, мені прийшло таке дуже дивне видіння. Яка жінка заходить в маленьку темну кімнату і озирається. Вона ховає у шафу якусь маленьку річ, від якої йде жахлива некротична енергетика. Може, це підклад? Може, підклад. І раптово в дзеркалі поруч з нею з'являється ще якесь відображення. Слухай, ти хоч його роздивилася, обличчя там. В нього не було обличчя. Господи, що ж це за сила така? Я не розумію. Я попрацюю по квартирі, може там дійсно є якийсь підклад. Що все це означає? Хто ця жінка з видіння ясновидиці? Що вона сховала у шафі? І чиє відображення без обличчя було поруч із нею у дзеркалі? Можливо, так виглядає та потобічна сила, що хоче вбити Інниних близьких. Але що це таке? Якщо у вашому житті відбувається містичне явище, і ви відчуваєте, що можете постраждати, якщо потойбічні сили руйнують вашу долю і забирають життя ваших близьких, не мовчіть. Пишіть нам на електронну пошту slidsosobachka.stb.ua. Зараз ви бачите її на екранах. І ми зробимо все, щоб вам допомогти. Ясновидиці налаштовуються на енергетику квартири. Яким буде їхній вердикт? Я зараз пройшла по квартирі, і я побачила, що тут є потойбічна сила. Ви її відчуваєте. Все правильно ви говорите. Я слышу шаги постійно, постійно якесь дихання, тіні, як будто б реально, хтось дише. Але коли ти дивишся, ти нікого не бачиш. Я подивилася, стіни чисті. Це не те, що щось зроблено в хаті. Немає тут ніякого підкладу. Воно прив'язано до неї, як нитками. Я не розумію, що це таке. Але ми тоді навіть уявити не могли, яку жахливу таємницю цієї родини ми відкриємо. Карти кажуть, що ця сила прив'язана до вас через якийсь предмет, але тут його немає. Що це може бути? Я не знаю. Що за сила до неї прив'язана? І навіщо вона вбиває близьких їй людей? У мене випадає жінка. Я не розумію, людина вмерла, але наче її з того світу в останню хвилину, як висмикнули. Знає, це моя племянниця. А що, щось не таке сталося? У неї була клінічна смерть. В реанімації лежала, потім її витягнули. А як її звуть? Ілона. Вона мало не померла через ту саму силу, що прив'язана до вас. А де вона мешкає? Здесь, Новомосковський. Ми можемо до неї поїхати? Так, звісно. Дорогою Інна зателефонувала племінниці і повідомила, що екстрасенси хочуть із нею поспілкуватися. Привіт. Здрасте. Добрий день. Добрий. Моя племянниця Ілона. Проходьте. А потримайте, будь ласка, карти. Мені показують, ви стоїте за паморочення і все. І далі ви нічого не пам'ятаєте. Було. Точно, як ви і сказали. Утром вийшла на кухню. Пить кофе, як звично, і все. Благо, що чоловік був вдома. Що наче іскусне дихання, скоро швидко приїхала. Вони мене у машину і то єлі-єлі завели в серце. Казав ще 10-15 секунд і вже все.
Ілоні пощастило. Станція швидкої допомоги знаходиться неподалік її будинку. Адже людину у стані клінічної смерті можна повернути до життя упродовж максимум 6 хвилин. Якби медикам не вдалося запустити серце, двоє маленьких синів жінки залишилися б сиротами. Так, а що ж за сила прив'язана до Інни? Що це було? Так, ніхто не рухається, там дух. Усі завмерли від жаху. У мене розбите скло, яке лопнуло, мене взагалі в шок все це привело. Тільки пізніше з'ясувалося, що у вікні сараю на подвір'ї Ілони ні з того, ні з сього тріснуло скло. Але кого побачила ясновидиця? Тихо, тихо. Я бачу жінку, бо вона достатньо висока. Таке темне, коротке волосся. Наче тут так, як кучері, кучері такі. Вона вам рідня. І вона мертва. Це моя одна сестра і мама. Інна. Да. Вони як почали її описувати, мені чуть плохо не стало. А чому прийшла ваша сестра? Може, це вона та сила, яка вам мститься? Вона уся в крові. Її ж вбив? Да. Ви що, якось причетні до її смерті? Я? Ні. Ні. А чому тоді вона прийшла, коли ми почали розмовляти про ту силу, яка до вас прив'язана? Вона прийшла допомогти вам. Вона каже, відкрий їм правду про мого вбивцю, і я покажу, хто мститься моїй сестрі. Як її звали? Світлана. І тут я зрозуміла, я бачила саме Світлану у своєму видінні, дорогою до Новомосковська. Вона була вся в крові, на ній не було жодного живого місця, її зарізали. Вона так падає. Голова отут в крові. Її як хтось отак б'є ножем. Навіть не бачить, куди б'є. З такою силою, просто зрячою. Виріз. 37 ножових поранень. Ох ти, Боже. Боже, яка жахлива смерть. З'ясувалося, страшна трагедія сталася у 2002 році. Світлану знайшли зарізаною у продуктовій крамниці, де вона працювала продавчиною. У селі Багатому, що за годину їзди від Новомосковська. Жінка жила там із чоловіком і двома доньками. На момент убивства їй було лише 38. Я її дуже любила. Вже їй пройшло 16 років. Їй не вистачає. І мені її так хочеться обняти, мені хочеться побачити. Сиротами залишилися доньки-школярки. 11-річна Зоряна та Ілона, якій щойно виповнилося 15. Вона каже, зі смертю мами її життя ніби обірвалося. Я тоді реально розуміла, що вже все, мами нет. От коли я вже в гробу її побачила, це дуже страшно було. Я вже от у мене держали за руки з обох сторон. Але хто і за що так по-звірячому розправився з жінкою і залишив сиротами її дітей? І чи пов'язано це якось із тим, що відбувається з Інною? Але почекайте. А вона мені каже, він невинний. Про кого говорить дух убитої жінки? Що мається на увазі? Слухай, є чоловік. Його звинуватили. Він вже поніс кару. Тільки якось дуже дивно. Інна, Гриша, помниш сусіднього села? Так, так. У вбивстві жінки правоохоронці звинуватили 30-річного жителя сусіднього села на ім'я Григорій. Петля на шиї. Він повішався? Його знайшли у посадці повішеним. Чоловік укоротив собі віку тієї ж ночі, через кілька годин після загибелі Світлани. Після цього його і обвинуватили у її вбивстві. Він сказав, наркоманом був. Ага. Ну, як би наркоману потрібні були гроші. І звернули на нього, і особисто закрили діло. З'ясувалося, чоловіка запідозрили на підставі показів свідків, які того дня бачили його у селі Багате. Там за кілька годин до вбивства Світлани він намагався позичити у місцевих гроші, але йому усі відмовляли. Ви не вважаєте, що це не він? Ні. Золото на ній все було на місці. Хрестик якийсь, наче продавлений тим ножем. Так, в трьох містах був продавлений на ній. Це не було, тобто це пограбування. Гроші з крамниці теж не зникли. А іншого мотиву, ніж пограбування, у Григорія, на думку жінок, бути не могло. Бо вони з жертвою навіть не були знайомі. А ви думаєте, що її вбив інший чоловік? Ми думаємо, це отець. Мій батько.
ви гадаєте, що вашу маму вбив отак жорстоко? Власний чоловік? Жорстоко, да. Ваш батько? Да. Як його звуть? Станіслав. Жах. Як таке може бути? Навіщо чоловікові вбивати власну дружину? За моїми відчуттями, у цих жінок була якась причина підозрювати чоловіка вбитої. Але вони чомусь замовчували її. Що може бути страшніше, ніж убити матір своїх дітей? Але те, що далі відчують екстрасенси, вас просто шокує. Що трапилось? Це повинна була бути дитина від батька? Що? Ілона була вагітна від рідного батька? Ми просто приголомшені. Це як? Ну, насилували його. Він навіть не п'яний. Ні, він не пив. Власний батько гвалтував свою дитину. Це правда. Да. Ну, це, може, воно в мені не викладається в голові. Шок. Батько гвалтував рідну доньку? Такого навіть у страшному сні не побачиш. Ти ридаєш. Тебе тут отак все горить. Він до тебе ззаду підходить? Отак, підходить. Це правда. Ілона каже, що це був звичайний весняний день. Вона повернулася зі школи. Сестри вдома не було. До неї підійшов батько. А далі все було як у тумані. Очень тяжело мне вспомнить просто все это. Я тогда сильно плакала. Я тогда из дня в день, каждую секунду плакала. Это же не то, что отчим. Это родной отец. Как он объяснял ей, ну а зачем тебе, чтобы кто-то был первый? Лучше буду я. Это будет аккуратно и не больно. А він гвалтував вас при мамі? Ні, це ж мами вже не було. Це ж яким треба бути покидьком, щоб зґвалтувати доньку, яка щойно втратила матір, і яку не було кому захистити. Це не чоловік, це просто нелюд якийсь. А до чого він до тебе? Він до себе ж приставав. Ти мамі казала? Сказав, рот відкриєш, уб'ю. А що мені тоді 15 років? Що я могла? Він тебе ще ж залякував. Так. Така дитина. Аборт. А що могло ще бути? 15 років. Без згоди батьків вам цей аборт зробити ніхто не міг. Ну, інак він словами сказав, я дозволяю, іди роби, що хочеш. Оце були його слова. Це жах. Це просто жах. Мене наживу без наркоза, без нічого. Да, вишкроб, як таке, все. Ви в 15 років пережили таке жахіття. Я б на вашому місці, я не знаю, що б саме було. Я би просто загризла, ну, чесно, зубами би загризла. Я все собі одержала, носила. Ілона каже, що намагалася, як страшний сон, забути те, що з нею зробив батько. Тоді, у 15 років, вона виплакала усі сльози. Дівчина пережила неймовірне приниження, але навіть розповісти про цей жах нікому не могла. Ані подругам, ані вчителям у школі. Бо це ж така ганьба. Після того разу він теж старався. Цепляться, я к подружкам убегала, ну, а потом уже ж не выдержала. И не позвонила, пожалуйста, говорю, забери меня отсюда, я уже не могу. Ну, для меня это был шок. И мы с мужем поехали, ее украли. Потому что он, видно, догадывался, что уже, ну, кто-то знает. Он ее не выпускал из дому. Ну, пока он пошел на работу, Илону мы посадили в машину и увезли в город. Інна вмовила племінницю написати в міліцію заяву про зґвалтування. Але батька Ілони не покарали. Закрили діло. А на підставі чого? Закрили, бо то, що не мають доказів. Вони сказали, якби зразу, на день, на два, як то обично, там маски беруть чи що, мабуть, ж тоді, да, а так сказали, дуже пізно. Ну і хорошого адвоката він наняв. За словами рідних, з хорошим адвокатом чоловікові допомогла жінка, яка невдовзі стала його другою дружиною. Виявляється, зґвалтування Станіславом доньки не відлякало його нову обраницю. Після смерті Світлани мені було ще 40 днів, він вже привів в дім другу жінку, тому, як би, чому можна говорити? З того часу Ілона стала жити з родиною тітки. Дівчина всього боялася, а надто, що батько забере її додому. Але Інна зробила все, аби повернути племінницю до життя. Оточила увагою і турботою, віддавала їй всю свою любов, виховувала як рідну доньку.
Мы и на море вместе ездили, мы ее одевали, обували, мы выучили ее, она закончила кооперативную технику. А найголовніше, жінка зробила все, щоб батько до Ілони навіть не наближався. Як така людина залишилася без покарання? Ми не могли нічого зробити з ним, дочка, що осталась жити. З ним інша дитина лишилася жити після всього цього? Ваша сестра? Так. Да. На 4 роки від мене менше. Менша сестра ні в чого вірити не хоче. Я не знаю, може він до неї цеплявся, може вона мовчить. Але завжди вона кричала, так, папа хороший. Ви усі ці роки повинні були із цим жити. Ми як забрали її, вона більше не спілкувалася з ним ніколи. Я його не бачила зовсім. Він для мене помер. А Станіслав? Не живий. Теж мертвий. Так, да, повісився вдома. А чому він це зробив? Ми не знаємо нічого. І тут я згадала, що сказав нам дух Світлани. Вона каже, відкрий їм правду про мого вбивцю, і я покажу, хто мститься моїй сестрі. Можливо, це саме дух Станіслава мститься родині Інни. Але ми поки не знали, хто зарізав жінку. І в цей момент я згадала слова, які сказала мені Світлана в моєму видінні. Вона мені сказала одну єдину фразу. Знайди Едем. Райський сад? Ми з тобою ще думали, що який Едем. Едем – це магазин називався, в якому вона працювала в селі. Били в Едемі? В Едемі, так. Нам треба туди їхати. А це де? Це кілометрів 50 відсюди. Їдемо. Екстрасенси їдуть у село Багате, де жила Світлана. У крамниці, де жорстоко вбили матір Ілони, за 16 років багато чого змінилося. І вона вже не називається Едем. Господь! Зараз? Тихо. Мені прийшла картинка з минулого. Я побачила на підлозі біля прилавку Світлану. І кров, скрізь кров, вона була просто пошматована. І я не змогла стримати сліз. Це жах. Вона там лежала? Де? Да. Отак. Вона там. Стільки ножових ранень, вона вся в крові, і лужа крові, це невиносимо. Він її б'є в голову. Він хапає ножа, десь тут лежав ніж. Ця тварюка! Тварюка! Вона наче, я не знаю, оскаженіла. Вона кромсає, кромсає цю жінку. І він такий, знаєш, він в тумані, він взагалі не розуміє, що він робить. Просто не розуміє. Это ее муж убил или нет, это очень важно как бы для нас. Це людина не кровник і не родич. Це не батько однозначно. Він не вбивав. В його руках цього ножа не було. То виходить, убивця не чоловік Світлани? Але хто ж тоді цей нелюд, який так страшно розправився з жінкою і за що? Те, що Станіслав не був винний у смерті дружини, не означало, що він після самогубства не мстився Інні. Але спочатку ми повинні були розібратися у вбивстві Світлани, адже покійниця не просто так просила знайти Едем. Але я хочу сказати, що, бачите, ваша сестра її взагалі тут не повинно було бути. Це не її смерть. Это получается, кто-то должен был работать вместо, ну, не она, а кто-то другой. Да. Ну, я не знаю, это надо спросить девочек, которые работали. З'ясувалося, серед місцевих жителів, що прийшли до крамниці, були подруги і колеги загиблої. Вони і досі добре пам'ятають Світлану і теж хочуть дізнатися, хто її вбивця. Хто повинен бути у той вечір тут замість неї? Я її должна міняти була, а я не встигла її змінити. Цю жінку звуть Ірина. Того дня вона запізнилася на роботу, але й подумати не могла, що не побачить більше подругу живою. Я взагалі-то повинна прийти була на роботу, вона мене підміняла, а я повинна була прийти в 5 годин її поміняти.
А Світлану, за свідченнями місцевих жителів, знайшли вбитою о 10-й хвилині на 6-ту вечора. Невже вона постраждала замість цієї жінки? І цим врятувала їй життя. Але хто і за що вчинив розправу? Він прийшов сюди, він щось хотів взяти. Він хотів узяти в шухляді гроші. Але якщо цей чоловік вирішив пограбувати Світлану, чому тоді він нічого не взяв? А він чогось злякався. Йому здалося, що хтось зараз зайде в магазин. Він почув голос, який сказав мама. Цей голос його налякав. І він втік. Світлану знайшла дитина. Якась дівчинка. Сестра моя рідна. Да, Зоряне. Боже. Зоряне, іди сюди. Зоряна з чоловіком та двома дітьми живе неподалік. Дізнавшись від тітки, що екстрасенси розбираються у вбивстві її матері, одразу приїхала. А скільки йому було років? 11. Я маму з Валентина відгукувався. І ми зайшли так з дівчатами за прилавок. Отам. Да, я побачила там маму. Господи Боже. Шок. 11-річна дівчинка знаходить маму вбитою. Навіть уявити страшно, що пережила дитина. Ви не скажете, цей убійця, він живий? Це людина, яка повішалася. Він худорлявий. Молодий, я думаю, що йому 30-35, не більше років. Його тут просто на курці вбризки крові. Все-таки Гріша тут. За описом екстрасенсів, жінки впізнають Григорія, якого звинуватили у вбивстві Світлани і правоохоронці. А пізніше хтось із місцевих згадав, що на його одязі експерти і справді виявили плями крові тієї ж групи, що була у жертви. Коли чоловік наносив стільки ударів ножем, він просто не контролював себе. Можливо, він був під дією наркотиків. А коли прийшов до тями і зрозумів, що накоїв, не витримав і наклав на себе руки. Коли ми були там, то ви сказали, що це не він. Ви на щодо тої фрази, що я чула, так? Вона каже, він невинний. Ваша мертва сестра казала це про свого чоловіка. Щоб ви не вважали вашого батька вбивцею. Він може бути сволотою, гвалтівником, поганою людиною. Він може бути поганим батьком, поганим чоловіком, ну не вбивцею. Загибла Світлана хотіла, щоб її рідні знали правду. Вона з того світу не може бачити, як вони стільки років мучаються, думаючи, що вбивця її чоловік. Станіслав вбив лише себе. Ви можете спросити у сестри, як їй там? Вона каже, їй бракує вашого спілкування. Останнє время ми з ним мало розмовляли. Ви можете передати? Я не прийду. Бог тебе мав. Її не хватає. Я всім думала про сина. Інна, про це був не якийсь накрут на батька. Всі ці гони. То що я сьогодні узнала? Тільки сьогодні Зоряна дізналася правду про зґвалтування, яку заперечував тато. Виявляється, сестри 16 років майже не спілкувалися між собою, бо Зоряна завжди була на боці батька. Ви одна родина, ви повинні бути разом. Ваша мама зараз каже, бережіть одна одну, і я завжди буду поруч. Девочки, можно так сказать, из-за отца они практически не общались. А сейчас я думаю, что все-таки у них все наладится. Это все благодаря экстрасенсам. І тут дух Світлани показав мені цю силу, яка була прив'язана до Інни і вбивала її близьких, але у неї не було обличчя. Воно постійно наче змінювалося. Ти цю силу бачиш по-різному. Да. Інна підтверджує, що і справді силует, який вона бачить у віснах, часто змінює свою форму. Він був тоді в красно-чорному, ну, голова була не чоловіча, вона була з рогами, з красними очима. Було дуже страшно.
А вже наступної ночі Інна побачила у вісні інші жахливі образи. Сидіть полтора на полтора метра, где-то паук, или сидіть посреди комнати жаба большая. І ти розумієш, ти не спиш, ти протираєш глаза, ти це бачиш. І потім воно щезає. І в цей момент я зрозуміла, що всіх близьких Інни вбиває не дух Станіслава. Жінці мститься якась потойбічна сутність, адже тільки вона може так змінювати свій вигляд. Тим паче з'ясувалося, що Станіслав помер тільки 2 тижні тому, а ця нечисть уже давно поруч із Інною. Це сутність? Вона не має обличчя, вона змінюється. Це сутність, яку можна тільки прив'язати до людини. Правильно, якимось магічним шляхом. Правильно? Да. І вона буде переслідувати цю людину. І тут дух вбитої Світлани мені сказав, що цю силу викликали навмисно у якомусь будинку. Але навіщо це зробили? Хто так ненавидить Інну? А прив'язала якась жінка. Жінка? Бачите, у нас однакові карти, Жанна. Ви, от чесно тільки скажіть, ходили до якихось, я не знаю, там, бабок, ворожок? Не ходила, ні. Оцього чоловіка, ну, їхнього батька не замовляли? Покарали там, ні? Я знала, що і так життя накаже цього чоловіка. Зачем? Якби ж ми знали тоді, яка жінка винна у всіх бідах Інни та її родини. І що все це через зраджене кохання. Я не розуміла, як нам знайти будинок, де якась жінка викликала сутність, що почала вбивати близьких Інни. І тут знову почула голос духа Світлани. Схоже, вона дуже хотіла допомогти сестрі. Вона каже, їдь туди, де ти почала пошуки. Я дам знак. Вона хоче, щоб ми їхали в бік вокзалу. Ясновидиці з Інною повертаються до Новомосковська. Але за півкілометра до вокзалу на автобус раптом щось упало. Лобове скло засипало снігом. Водій різко загальмував, і ми вискочили подивитися, що трапилося. На наш автобус впала гілка з дерева. Дивно, адже вітру того вечора не було. Упало на стекло, щось показало о том, що це треба шукати іменно здесь. Це дух вашої сестри дає знак. Але вона кудись зникла. Далі треба шукати за допомогою маятника. Маятник веде ясновидицю якимись дворами. І нарешті зупиняється біля одного з житлових будинків. Зупиняється і Жанна Шулакова. Що за жінка тут живе? І навіщо вона викликала сутність із потобіччя, яка вбиває рідних Інни? В мене на розкладі виходить так, що ця сутність, вона викликана у цьому будинку. Інна здивована. Виявляється, дух її сестри привів до будинку, де вона колись жила. З першим мужем я жила, свекруха. З'ясувалося, жінка двічі заміжня. З першим чоловіком вона прожила у шлюбі 13 років. У них народилося 2 дітей. Після розлучення Інна переїхала в іншу квартиру. Але свекруха і досі живе в цьому домі. Дуже цікаво. Свекров, ну, або хтось з їхньої сторони, як би, щось. Мені по картах іде, що ваша свекруха, вона дуже жалкує за тим, що ви розлучилися. Того, що в її сина після вашого розлучення нічого не склалося, не з особистим життям, нічого. То, можливо, колишня свекруха Інни і є та жінка, що викликала зловісну сутність? Може, таким чином вона помстилася за те, що невістка пішла від її сина? Я хотіла піти попрацювати зі свекрухою Інни. Та у цей момент знов відчула дух вбитої Світлани. Вона показувала мені дуже дивну картину. Невеличка кімната, молода жінка, вона з книгою, в руці якесь волосся. Так, волосся, якийсь віск. Це наче лялька вуду. Лялька у ваших руках. Це її я бачу. В
виліпили з воску ляльку. Ну, вона не лялька, а там свічки було, треба було так скрутити. З волосся? Да, і все. Чиє волосся було? Мужа бувшого. Першого чоловіка. Ой-ой-ой. Це приворот. Ви що, робили приворот? Дивно. Навіщо жінка робила приворот власному чоловікові? Розчарування в коханні. Чоловік, який робить вам боляче. Так? Так, вони і зміни. І зміни постійні. Останні каплі була, да, я його увиділа, я пішла до бою і... Застукали його, так? Так. Да. Просто, ну, я не знаю, поймете ви мене як жінку. Хотіли просто сохранити сім'ю. Когда-то книжка у меня была «Белая магия», я там читала. Делала из воска куклу, с его волос и ткань с рубашки. Там надо было начитать что-то, свернуть ее и спрятать. Це порча, це чорна магія. Того, що людина може тими діями викликати сутність. А як її відправити назад, ніхто не знає. Вона за вами ходить. Сутність добралася до ваших снів. Так, вона за допомогою них знущається, бо вона показує, бачиш цю людину? Ага, капець цій людині. Наступна. Неймовірно. Екстрасенси шукали жінку, яка прив'язала вбивчу сутність до Інни. А в результаті з'ясувалося, що це зробила вона сама. Пам'ятаєш, я тобі казала, що я бачила відображення в дзеркалі шафи. Яка жінка заходить в маленьку темну кімнату, ховає в шафу якусь маленьку річ. Поклали в шафу. Так, да, ну, наверні, зараз вже нічого немає, тому що там все викидувалось. І я бачила когось... Без обличчя. Без обличчя. Ось вам і та сутність. Я вас дуже прошу допомогти, тому що... Просто йдеться діло к тому, що мені саму житті хочеться. Я не думаю, що все закінчиться хорошо. Ну, дура була. Ну, хотіла щастя какого-то. Хотіла, щоб муж рядом був. Хотілося мені цього. Ми вирішили провести обряд, щоб відправити цю сутність туди, звідки Інна її викликала – у світ темряви. Тоді ми навіть уявити не могли, що побачимо під час контакту екстрасенсів із потойбічною силою. Поїхали до вас додому? Так. Да. Нам було потрібно відрізати цю сутність, яка була прив'язана до Інни. Ми зробили захисне коло, аби ця нечисть нікого не атакувала. Коли ми почали розривати зв'язок між Інною і нечистю, ця сутність почала кружляти по всьому захисному колу. І бачили це не лише ми з Жанною. Ой, що ти мене кидаєш назад чуть-чуть, то вперед, то через назад. Тихо. Що відбувається? Сама собою захиталася велика колонка, що стоїть на підлозі. Треба було якнайшвидше відправити цю сутність по той біччя і закрити портал. Закривай! Все! Дзеркало я розбила, щоб закрити портал. Ця сутність, вона не вийде з цього дзеркала, так? Я вам дуже благодарна за все, що ви зробили. Ну, не тільки для мене, для моєї сім'ї. Спасибо вам большое.